Душ із люстри. Але це не новий винахід, та й кімната ця не ванна. На третьому та другому поверхах триповерхівки по Нечуя Левицького 6 полтавців заливає водою. У кімнаті цієї хворої жінки мокрі сліди на стелі та потоки на стіні. Покормили дитину, укладували спати. Почався в під'їзді крик. Потім почала хвора, ця, що на групі лежить жінка, яку зараз погано теж будемо визивати скору, почала кричати на допомогу, Таня, тому що ми течемо. Я не уявляла, що вона має на увазі. Як зайшла, з потолка просто фонтаном біла вода. Облило дорогой Філіпс, за який мені $350 давали, я не продала, цінний, раритетний, облило повністю, це йому все. Стареньким та хворим викликають швидкі. Через несподівані зливи у квартирах бабусям стає зле. А молодші жителі третього під'їзду не можуть знайти того, хто допоможе ліквідувати біду. Дзвонимо в ЖЕК, повний відказ у нас обід. Дзвонимо в аварійку, відказ на ЖЕК. Дзвонимо в теплотрасу, відказ на ЖЕК. ЖЕК відказує на водоканал. Водоканал каже, ми не маємо до цього ніякого відношення. Що нам було робити? Не було, ну, я не бачила виходу. Хватило дурної сили, люк весить, мабуть, 30-40 кілограм. Я лично по лестнице полезла, відкрила цей люк. Кран, який я перекрила, тому що він був в відкритому стані, але труба трималася, обрізана труба. Обрізали трубу і пустили шланг на вулицю, щоб було дуже удобно спускати воду і забрати метал. Мешканці третього під'їзду кажуть, що будуть звертатись до суду, адже представники ЖЕО навіть не склали акт про збитки, яких вода завдала особистому майну людей. Халатності ЖЕКа, незакритий був кран, вони як отоплення це все спускали пар, не забули його закрутити і... Пішла протечка і пішло, рвонула вода, кран відкрився. Людям уривається терпець. 3 роки тому одна з мешканок дому за власний рахунок зробила у під'їзді ремонт. Стіни були наче нові. Нині вони розсипаються. Полтавці кажуть, що це вина комунальників. Потопи трапляються вже не вперше, а у підвалі стоїть вода, через що будинок зниває. Це не поодинокий випадок у Полтаві. Таких за останній час по місту багато, коментують ситуацію комунальники. Відкритий кран для вивільнення повітря на горищі. Хто його відкрив, той кран? Ну, невідома особа. Слюсарі пішли тоді далі перевіряти по усьому горищу. Знайшли ще один кран відкритий, закрили його на другий під'їзд. І нарікають, замість крадіїв ліфтових кабін з'явився ще й такий промисел. За словами майстра дільниці, уже наступного дня спільну мову з мешканцями будинку знайшли. Втім, усувати наслідки потопу їм доведеться самотужки. То ніякий акт там про те, що затопили квартиру, не складали, нічого такого не було? Поки не складали. Якщо їй потрібен буде такий акт, я їй об'яснила, якщо вже потрібен. Я їй такий акт надам. Тут немає в цьому ніякого... Протиріччя, скажімо так, будь ласка, завжди надаємо такі акти, якщо людям це потрібно. Друге діло, що вона з цим актом, якби він їй не допоможе у цій біді. Єдина рекомендація, яку надають комунальники, мешканці мають самі вішати замки, щоб убезпечити спільне майно від крадіїв.